Переселенець Дмитро, інвалід спинальник другої групи, обслуговується в Інгулецькому управлінні праці вже третій рік. Переїхав сюди з Донецького пекла у жовтні 2014 року. Звертався сюди по допомогу з різних питань. Жодного разу чоловікові не відмовили. З усіх питань, починає забезпечення ортопедичного взуття, засобів реабілітації, засобів пересування і так далі. До засобів реабілітації належать протезно-ортопедичні вироби, спецзасоби для обміну інформацією та спілкування, для самообслуговування та догляду і засоби для пересування. Аби отримати безкоштовний допоміжний засіб для життя, фахівці радять звернутися особі з інвалідністю або її законному представнику до управління праці з пакетом документів. Для отримання засобів реабілітації необхідно мати індивідуальну програму реабілітації з позначкою про необхідність забезпечення того чи іншого засобу реабілітації. Інвалід самотужки та на власний розсуд має право вибирати підприємство-виробника і той засіб, який йому потрібен. Після його виготовлення та фінансування людина зможе отримати його в управлінні праці або вдома. При цьому є обов'язковим гарантійний талон. У разі отримання особи неякісного засобу реабілітації складається акт сервісним центром та працівниками управління. Даний засіб повертається підприємству-виробнику на заміну нового засобу. Події на сході України продиктували нові пункти до постанови, яка регулює забезпечення інвалідів-переселенців та учасників АТО без групи інвалідності засобами реабілітації. Для одержання АТОвцям життєво необхідного засобу слід надати довідку військово-лікарської комісії. Зміни 2016 року торкнулися людей з вадами зору та слуху. Незрячим замість магнітофонів видаються аудіоплеєри. Якщо в тому році можна було видавати або палець, милиці, або ходунки, то на даний час можна видавати палицю або ходунки, або милиці, або ходунки. Ситуація в Інгулецькому районі стосовно забезпечення інвалідів та людей з особливими потребами засобами реабілітації така. 2016 року підприємствами-виробниками інвалідів Інгулецького району було забезпечено 173 одиниці засобу реабілітації, з них 19 інвалідних візків. На сьогоднішній момент 5 інвалідів забезпечено 5 засобами реабілітації, один з них – одна інвалідна візка. Пристосуватися до життя за допомогою різних засобів – найменше, що може держава безкоштовно зробити для тих, хто цього так потребує. Ірина Павленко, Вадим Діденко, програма «Місто».